Ранок виявився для ужгородців справжнім випробуванням. Місто накрило ожеледиця, однак важко, що їхати, що йти пішки. Скользько, скользько. Класно. На ногах. Нормально, посипано. Терпимо. Йду з тої сторони. Там трошки тротуари посипані. Нормально, на переходах сложновато. Ну, дуже повільно ходжу. В принципі, ну я не знаю, зима. Ну а що можна зробити то? Нічого не зробиш. Перед ожеледицею безсильні всі. Центральні посипані. Ожеледиця то проблема то. Повний привід, нормально. Центральні дороги міста посипані, тротуари також, проте небезпечними залишаються підйоми і спуски, також другорядні вулиці. Рух транспорту ускладнений. Спостерігався збій графіку автобусів та маршруток, а деякі таксисти взагалі відмовлялись їхати на виклики. В міському ж господарстві запевняють, роблять все можливе. КШЕП, директор Іван Михайлович Довбак. Це основна частина, це вся наша техніка, яка на протязі зимнього періоду буде повністю забезпечувати порядок по місту Ужгороду. Відповідно, якщо буде дуже сильна зима, як завжди, ми допомагаємо «Закарпаттяавтодор», відповідно, теж будемо допомагати. Повністю забезпечено всіма сумішами підприємство. Інші підприємства теж мають суміші для посипання. Це пісок із сіллю. Варто нагадати, утримання в належному стані, в тому числі і підсипання та розчищення від снігу прилеглих територій, підприємств та організацій і житлових будинків, відповідальність їх власників чи орендарів, а доріг у межах міста згідно з правилами благоустрою міської влади. Якщо своєчасно не проведено процедуру підсипання належного утримання від ожеледиці, то в такому випадку програма місцевого самоврядування діють управління муніципальної варти, які виходять на місцевість, підоскладають адмінпротокол, а також одночасно вносять попередження про усунення відповідно виявленого порушення. Далі це адмінпротокол направляється до адмінкомісії, там приймається відповідне рішення, штраф накладається від 30 до 60 неоподатковуваних доходів громадян, це орієнтовно від 300 гривень до 1500 гривень. Зимовий період, особливо під час снігопадів та ожеледиці, чисельність звернень до лікарів, як правило, зростає. Якщо людина травмувалась чи потрапила в аварію через неналежний стан дороги чи тротуару, юристи радять вимагати відшкодування моральної та матеріальної шкоди від суб'єкту, який повинен цю ділянку утримувати та обслуговувати. Перше право – це виклик поліції 102, яка фіксує відповідно про те, що сталося, якщо це ДТП, то 124, також вимагати від них, щоб складати відповідний акт. Якщо людина, то складає відповідний акт. Після цього обов'язково це звернутися до медичної установи, там взяти констатуючу довідку первоначальну про те, що сталася така-то подія, провести запис всіх лікарів. Якщо відповідно необхідно провести певну якусь оплату коштів, то мати відповідний чек, лікарське призначення, і після цього вже звертатися до відповідного суду для того, щоб відшкодувати. Проте, як то кажуть, береженого й Бог береже, без потреби в нагоду не варто виходити з дому, якщо змушені, то перш за все обережно.